Друзі, усім привіт! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути супер м'який плюшовий світшот для дівчинки від бренду H&M. Цей світшот спереду прикрашений аплікацією з пайетками, що перевертаються. Він є дуже приємним на дотик. Знизу на рукавчиках та зверху є манжети трикотажні. Всередині він також плюшовий. Такий світшот є дуже стильним та модним і може дуже гарно підкреслити образ вашої дівчинки. Якщо він вам сподобався, ви можете придбати його в нашому інтернет-магазині ilovemoney.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, переходьте, будь ласка, в таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую усім за увагу, хорошого дня!